Чи достатньо клієнту пропонувати лише QR-код для оплати, чи обов'язково має бути саме окремий термінал, де можна оплатити магнітною стрічкою чи чіпом? Зараз детально обговоримо разом з вами це питання, і я звертаю на це особливу увагу, оскільки вже зараз можуть податківці перевіряти, а штраф аж до 8,5 тисяч гривень, тому додивляйтесь до кінця і розберіться детально. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, я та моя команда із 8 професіоналів надаємо юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Хочете отримувати безкоштовні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на відео. Згідно постанови Кабінету міністрів 894, торгівці, які здійснюють роздрібну торгівлю товарами або послугами, зобов'язані забезпечувати безготівковий розрахунок з клієнтами. При цьому обов'язковість забезпечити наявність терміналу мають всі торгівці, які працюють в містах з населенням понад 25 тисяч. Зверну увагу, що це правило поширюється як на ФОПів, які працюють на другій та третій групі спрощеної системи оподаткування, а також на будь-яких юридичних осіб, незалежно від системи оподаткування, і на ФОПа, які працює на загальній системі оподаткування, але обов'язковою умовою є саме роздрібна торгівля, куди можна прийти і оплатити картою або готівкою. Саме такі торгові точки мають мати безготівковий спосіб розрахунку. Тобто, переведемо простими словами, якщо ви продаєте одяг, продукти чи будь-які інші речі, де можна прийти купити і відповідно взяти цей продукт, там має бути безготівковий розрахунок. Аналогічно, до речі, з послугами. Якщо до вас можна прийти і отримати, наприклад, послуги салону краси, перукарню, або, наприклад, можна отримати масаж, то ви мусите мати спосіб розрахунку безготівковий, тобто щоб можна було оплатити картою. Але якщо ви, наприклад, продаєте товари в інтернеті і робите це виключно по доставці, тоді, звичайно, на вас це правило не поширюється. Але інтернет-магазини можуть мати точки видачі. Якщо в точці видачі можна отримувати товар, то на точку видачі це правило поширюється, і там має бути безготівковий спосіб розрахунку. Які способи оплати взагалі існують, щоб можна було виконати цю норму закону? Зараз вам детально покажу всі можливі опції. В нас насправді є класичний банківський посттермінал, який ви бачите на фото під номером 1, і в цьому терміналі ви можете дотолити карту і оплатити, провести магнітною стрічкою або всередину вставити чіп і таким чином прийняти оплату від клієнта. Зазвичай це є стандартний посттермінал, який не має в собі програмного касового апарату, тобто він виконує функцію транзиту коштів від клієнта до рахунку підприємця. Також ви можете користуватися терміналом, який є під цифрою 2. Конкретно це показано термінал Є-чеку, який має в собі дві функції. По-перше, це звичайно, що термінал, де можна оплатити різним способом картою, наприклад, можна провести магнітною стрічкою, чіпом або просто дотулити карту і відповідно проведеться оплата. Але більше того, це є програмний касовий апарат, який дозволяє вибивати фіскальні чеки. Фактично все досить просто. Ви створюєте фіскальний чек, обираєте потрібні товари, нажимаєте форму розрахунку без готівка, клієнт доплачує картою і вам зразу програмний касовий апарат є чек, видає фіскальний чек і приймає оплату картою від клієнта. Тобто це можна зробити разом швидко та зручно в одному пристрої. Але якщо ви не хочете купляти окремий термінал, можна почати з вашого смартфону, який ви вже маєте. Справа в тому, що програмний касовий апарат Є-чек можна просто завантажити на смартфон, за невелику абонентську плату отримати програмний касовий апарат і еквайринг, який буде працювати по QR-коду, тобто ви просто оберете QR-код і клієнт може по ньому оплатити, навівши на ваш екран. Або так само, якщо ваш телефон підтримує технологію NFC, то в такому випадку можна буде дотолити картою і теж прийняти оплату. Тобто, як ви бачите, є багато різних рішень, як виконати норму закону, ну і звичайно, що Є-чек має дуже зручні, швидкі, хороші по ціні рішення, які вам дозволять виконувати норми закону. Знову ж таки, в них є також зручна служба підтримки, де ви можете все розпитати детальніше. Лінк, звичайно, що залишу в описі до відео. Але ключове питання в нас вже зовсім іншому. Як це вирішити, плюс-мінус зрозуміло. Але якщо в мене, наприклад, просто буде QR-код, наприклад, з програмного касового апарату Є-чек, чи з будь-якого іншого застосунку, який я просто роздрукую і наклею собі на стійку. Чи можна по такому способу платежу забезпечувати безготівковий розрахунок і не мати ніяких проблем? Знайти відповідь нам допоможе стаття 38 закону про платіжні послуги, і в цій статті 38 є пункт 38, який якраз нам відповідає на це питання. Він каже наступне. Торгівці мають забезпечувати можливість безготівкових оплат електронними платіжними засобами або, на що звертаю увагу, або платіжними застосунками, або
платіжними пристроями. Тобто або. І це не поєднано, що все має бути окремо. Якраз платіжний пристрій – це є наш POS-термінал, а електронні платіжні системи або електронні платіжні застосунки – це є різні варіанти, в тому числі наш QR-код. Як наслідок, ми робимо твердий висновок. Якщо у вас є виключно QR-код на точці торгівлі, то навіть якщо вас податківці оштрафують, це не буде правомірно і, відповідно, вони взагалі не мають права цього робити, оскільки QR-коду є більш ніж достатньо для того, щоб приймати безготівкові оплати від клієнтів. Знову ж таки, якщо у вас є якісь проблеми з податківцями, збережіть собі це відео, щоб мати конкретні норми закону, які ви будете їм показувати. В гіршому випадку ви завжди маєте мій контактний номер телефону, і я теж з радістю допоможу. Зверну увагу, що вже зараз під час дії воєнного стану, на жаль, податківці мають право проводити фактичні перевірки, а це означає, що податково може прийти до вас на точку торгівлі, зробити контрольну закупку і попросити розрахуватися безготівково, не готівкою. І ви маєте це забезпечити. А якщо не забезпечили, тут і буде штраф від 8,5 тисяч гривень. Ну і знову ж таки, як ви бачите на екрані, згідно пункту 69.2 прикінцевих положень розділу 10 Податкового кодексу України передбачено, що на період воєнного стану, на жаль, фактичні перевірки проводяться, і це означає, що податківці можуть приходити на вашу точку торгівлі. Також мушу нагадати, що проведення оплат через QR-код чи через будь-який термінал, який є еквайрингом, це розрахункова операція. А отже, вам потрібно видавати фіскальні чеки і, відповідно, їх, звичайно, що реєструвати через касовий апарат. Ну, знову ж таки, в програмному касовому апараті є чек, це можна робити все в одному пристрої. Але, знову ж таки, нагадаю, що досі діє пункт 12 прикінцевих положень закону про РРО, в якому передбачено, що штрафні санкції до моменту закінчення воєнного стану за порушення, які вчинені по закону по РРО, не застосовуються, але вони застосовуються до тих, хто здійснює продаж підакцизних товарів. Тому, якщо продаєте алкоголь, тютюн, електронні сигарети, штраф за відсутність РРО може бути. Якщо продаєте інші товари, то він фактично бути не може. Також мене деколи питають, що має бути обов'язковий реквізит еквайрингу, і він має бути зафіксований у фіскальному чеку. Насправді, наголошую вам, що якщо ваше програмне РРО або ваш РРО не приєднаний з еквайрингом в одну систему, то цей реквізит фіскального чеку є не обов'язковий. Але якщо у вас РРО і еквайринг поєднані одною системою, тобто це один пристрій, тоді, звичайно, цей реквізит фіскального чеку має бути, і він є обов'язковий, але зазвичай це чисто технічно, ваш постачальник послуг РРО і еквайрингу виконує цю функцію, і воно зразу автоматично все є. Тим не менше, не переключайтесь, одразу нажимайте на моє наступне відео, в якому я розповідав, чи може бути штраф за відсутність РРО після закінчення воєнного стану, якщо під час воєнного стану у вас РРО не було, а ви пробували розрахункові операції. Дуже цікаве відео, впевнений, вам буде корисне. Побачимось в наступному ролику.